В проміжку між кубковими баталіями з харківським «Динамо» футбольний клуб «Дніпро» провів матч чемпіонату країни з новомиколаївською дружбою. Гра для господарів розпочалась дуже вдало. Рахунок було відкрито вже на третій хвилині. Комбінацію Палюха і Андрушка влучним ударом завершив Данило Крилов. Гості після цього активізувалися, більше тримали м'яч, намагаючись бити з будь-яких позицій, але Зновенко діяв надійно. З іншого боку, у дніпрян мало що виходило на полі. Хоча перед самою перервою господарі досить несподівано забили у роздягальні. Вергун подав з кута поля і Іван Будняк головою спрямував м'яч у сітку. 2-0. Перший тайм мені не подобався, у нас не було підтримання гри. Проігрували боротьбу, ми добре почали, але потім після гола, видно, успокоїлись і віддали ініціативу. І следующую атаку провели на 44 через 40 минут, где и забили гол. Ну, и был у нас серьезный разговор в перерыве, несмотря на счет. Що так іграти в футбол не можна, ну, були виводи. Після непростої розмови у роздягальні із виходом Сергія Назаренка гра у господарів повністю змінилася. Звичайно, що присутність поруч легенди номер 28 надихає юних футболістів, які навколо майстра самі перевтілюються прямо на очах. І це одразу приносить результат. Спочатку Крилов заробляє пенальті і супер Назік у притаманному для себе стилі реалізовує 11-метровий удар. За це Сергій Юрійович двічі винагороджував Данила Крилова передачами, після яких треба було забивати. І якщо першого разу форвард подарунком не скористався, то у другому випадку зумів оформити дубль. Проте і легенда вирішила не відставати від свого підопічного. І невдовзі ще раз змусив суперника тягнути м'яч з сітки після передачі Будняка. 5-0. Були і інші моменти, але і 5 забитих м'ячів виглядають по такій грі чудовим показником. Сьогодні все наоборот. Ми звичайно багато створюємо і не забиваємо, а сьогодні у нас реалізація була на вищому рівні. До кінця матчу залишалося ще більше 20 хвилин, і напередодні принципового двобою з харківським «Динамо» Олександр Поклонський дав ігровий час тим виконавцям, хто не дуже часто зазвичай виходить на поле. Я специально дал как бы, и поиграть ребятам, которые не играли, и те, которые ребята будут играть в среду, чуть, чтобы так нагрузка не была у них большая, поэтому, чтобы они были чуть посвежее. Проте навіть за таких умов господарі довели справу до більш ніж переконливої перемоги, так і не дозволивши супернику провести хоча б гол престижу.